Усі закупівлі, що здійснюються за кошти місцевих бюджетів, діляться на тендерні. Це послуги і товари вартістю понад 200 тисяч гривень, а роботи понад півтора мільйона. І до тендерні, тобто спрощені закупівлі. Це придбання замовником товарів робіт і послуг, вартість яких дорівнює або перевищує 50 тисяч гривень, та й меншою – тендерних закупівель. Це передбачено змінами, внесеними в закон України про публічні закупівлі у квітні 2020 року. Після внесення відповідних змін даний закон розпорядження міського голови починаючи з діти. 2000... 2020 Року призначено відповідальну особу за спрощені закупівлі. Тобто це закупівля товарів і послуг на суму від 50 тисяч до 200 тисяч гривень і робіт на суму від 50 тисяч до 1,5 мільйона гривень. Протягом 2021 року даною відповідальною особою було проведено 38 спрощених закупівель на загальну суму 3 мільйона 223 тисячі гривень. Спрощені закупівлі поділяються на три великі групи: перша з яких придбання товарів, робіт і послуг для забезпечення діяльності міської ради, структурних підрозділів виконавчого комітету та комітетів самоорганізації населення. Тут було проведено закупівлю на суму 1 мільйон 84 тисячі гривень. Друга група спрощених закупівель це роботи по окремим напрямкам житлово-комунального господарства міста говорить Олександр Сивенко. Було виконано закупівель на суму в 1 мільйон 29 тисяч гривень. Сюди можна віднести. Е... Поточний ремонт і фарбування автобусних зупинок, поточний ремонт і фарбування лавок в паркових зонах нашого міста, придбання нових лавок для паркових зон нашого міста, облаштування зовнішнього освітлення в селищі Будмаш, у військовому містечку номер 12 а також сквери героїв Афганістану, ліквідація стихійних сміттєзвалищ, придбання світлодіодних ламп, встановлення дитячих майданчиків. До третьої групи спрощених закупівель відносяться поточні ремонти, вулично шляхової мережі та тротуару. Арів міста, вартість яких не перевищує тендерні суми. Тут виконано закупівлю на суму 1 мільйон сто тисяч гривень Знову ж таки, крім поточного ремонту на вулицях нашого міста, також додатково було виконано ремонт тротуарів по вулиці Незалежності та. Боброва економія коштів після проведення спрощених закупівель становила 178 тисяч гривень. Олександр Сивенко зазначає, що усі спрощені закупівлі, як і тендерні, контролюються цілою низкою державних структур, як то антимонопольний комітет, правоохоронні органи, податкова служба тощо. Інформація про всі закупівлі є у вільному доступі в інтернеті. Отож, громадськість чи окремі мешканці міста також можуть їх контролювати. Механізм даного виду контролю прописаний в статті 7 закону України про в публічні закупівлі. Він містить дві складових. Перше це безпосередньо контроль через тендерні майданчики за проведенням тендерних процедур. Тут хочеться сказати, що будь-який мешканець міста може зайти в систему Прозоро, ввести код виконавчого комітету 0406184. І відслідкувати всі тендерні процедури, спрощені спрощену закупівлю, заключення прямих договорів, переговорні процедури, які проводилися із 2016 року. Все це сприяє прозорості і відкритості будь-яких закупівель, що здійснюються за кошти міського бюджету, наголошує посадовець.